продовжуємо роботу у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. І зараз у нас відбудеться круглий стіл на тему підсилення участі громадськості у державному та місцевому управлінні, формування системи стримування та противаг для владних інституцій в Україні. І нашими спікерами сьогодні будуть Валерій Вітров, представник громадської ради при Державній регуляторній службі України, голова спілки підприємців Миколаївщини, Сергій Дородич, голова громадської ради при Державній регуляторній службі України, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва», Юрій Папіровий, голова громадської організації «Громадський комітет транспортної безпеки», Сергій Трусов, представник громадської ради при Державній фіскальній службі України, В'ячеслав Биковець, генеральний директор спілки підприємців малих, середніх і приватизованих підприємств України. Також трошки пізніше до нас приєднається Павло Михайлідій, голова громадської ради при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. І також Олександр Пліва, член громадської ради при Державній регуляторній службі України. І зараз я передаю слово нашому модератору, пані Світлані Зонатовій. Дякую всім. Я не знаю, я, мабуть, буду вражою мовою, якщо ви не заперечуєте російською. Я буду берегти ваші уши, якщо не заперечуєте. В принципі, я предполагала, что мы увидим сегодня небольшое количество на эту тему людей и представителей гражданского общества. Спасибо, что вы здесь сегодня пришли, поддержали нас. Я вижу здесь знакомые лица, я вижу тех людей, которые в действительности принимают активное участие в развитии гражданского общества и контроле над державными нашими замечательными органами влады. Спасибо вам большое. И я предлагаю построить наш разговор таким образом, для того, чтобы это не было, не выглядело как односторонний разговор, давайте мы будем все-таки активны, да, и спикерами будем сегодня все, потому что у вас, ну, такой же опыт практически, да, в работе, в развитии гражданского общества и контроля над органами державной влады, такой же, как и у людей, которые сидят здесь, да, и которых мы называем сегодня спикерами. Я бы попросила всех, кто будет выступать, давайте определим регламент, потому что у нас же люди очень сильно любят, да, когда мы берем микрофон, Остап ни слова ничего не мог с собой сделать. Вот предлагаю ограничиться, да, каким-то временем. Давайте договоримся, что не более 3 минут на выступление. Не возражаете? И для спикеров, и для тех, которые будут задавать вопросы. Потому что обычно у нас вопросы тоже перерастают в спикерство. Поэтому, если не более 3 минут, тогда у нас будет динамичный разговор, и мы сможем, наверное, тогда уйти глубоко и прийти к какому-то конкретному результату. Потому что не хотелось бы, чтобы просто была дискуссия, да, чтобы мы просто поговорили, подняли эту тему и ушли куда-то в пространство. Да. Хотелось бы какие-то конкретные вещи. Если коротко, очень много задавали мне лично, как организатору, вопросов. Кто стоит, кто инициатор, да, этой встречи? Какие политические силы стоят за... Да, за этим мероприятием, честно вам говорю, никакие. Сработала сила Facebook. Мы просто дискутировали на, даже не помню у кого, не могу сказать, извините, да, ту личность, которая, в общем-то, инициировала нашу встречу с Валерием Ветровым. Мы подискутировали активно в чате и вынесли наш разговор уже в приватную беседу. И вот из этой приватной беседы, результаты приватной беседы, мы здесь, все здесь сегодня. И спасибо Украинскому кризисному медиа-центру за то, что поддержали эту тему. Потому что тема, как нам кажется, очень-очень-очень актуальная, особенно для сегодняшней Украины. И я всех поздравляю сегодня с Международным днем мира. И мне кажется, что эта тема как раз в мейнстриме сегодняшнего дня. Потому что если у нас получится у всех вместе, кто сегодня здесь присутствует, пролоббировать или создать, написать этот закон, его пролоббировать и принять, закон о громадском контроле, то мне кажется, что как некий баланс, мирный баланс в Украине может состояться. Я передаю слово Валерию Ветрову. Валер, спасибо, что вы активно включились, и спасибо, что вы инициировали эту тему. Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги. Ну, я хочу сказать, что этой проблемой мы, как представители общественного совета при регуляторной службе, мы занимаемся достаточно давно, уже не первый год. И, в общем-то, вопрос очень дискуссионный, но мы считаем, что он очень актуальный остается, и очень много тут вопросов нужно обсуждать. Итак, я начать бы хотел с того, что вы все хорошо знаете, как все жители Украины, что у нас был первый Майдан.
У нас была стратегическая революция гидности, и люди, которые приезжали из регионов, они хотели изменения системы. Они хотели, чтобы было меньше коррупции, они хотели, чтобы власть прислушивалась, но каждый раз повторялось все точно так же. Вы знаете, что сегодня можно говорить о успехах, можно говорить о чем угодно, но если мы проанализируем любой город, мы увидим, что самый прибыльный бизнес принадлежит людям, которые близки или во власти. Самые лучшие объекты тоже принадлежат людям, которые имеют отношение к власти. И тут, в общем-то, невозможно с этим спорить. И пока мы будем верить в то, что мы сможем, или появится какая-то новая политическая сила, которая придет, приведет новых чиновников с какой-то другой планеты, которые вот так вот проведут нам реформы, мы будем постоянно возвращаться к той ситуации, в которой сегодня находимся. Мы должны понять главное, что мы нанимаем человека, который выполняет функции управления. И если в процессе этого управления мы не корректируем его деятельность, то рано или поздно либо он начинает неэффективно выполнять, либо он начинает работать на себя. И поэтому мир ввел такое понятие «система сдержания и противовесов», которое предполагает, что с одной стороны все ветви власти независимы, с другой стороны любой субъект властных полномочий, он находится в определенных рамках, которые просто не позволяют ему работать по-другому. Вы знаете, что у нас Конституция предусматривает 38-ю статью, которая дает право принимать участие в управлении государственными делами. Но учитывая, что нет норм некоторых, которые бы эффективно давали возможность общественности, с другой стороны, нормы есть, но они не работают. Почему не работают? Мы сегодня поговорим, почему такая форма, как общественные советы, не работают. Поэтому, естественно, реформы не идут. Если говорить очень просто, то мы бы хотели, чтобы когда регулятор, любой орган, который принимает какое-то решение, с одной стороны, он учитывал мнение той сферы, которой касается. Второе, мы понимаем, что сегодня, что бы мы ни принимали, это не работает, не выполняется. Вертикаль власти делает это все формально, поэтому в этом должна участвовать общественность. И самое главное, мы должны анализировать, власть должна анализировать эффективность принятия решений. Решена проблема или нет? И без взаимодействия с общественностью, с людьми, которых касается, без обратной связи, это сделать нереально. Поэтому мы сегодня, наши предложения, которые мы будем обсуждать, мы считаем, что есть какие-то законопроекты, которые мы вот вместе с коллегами нашего совета подготовили. Мы не говорим, что они должны быть именно такие. Мы считаем, что на этих проектах мы должны объединиться и вместе обсуждать их. Мы считаем, что это должно быть в каждом регионе, для того, чтобы мы вышли на какой-то пакет документов. Дальше мы вместе предложили его для принятия. Но самое главное, мы должны обучить дальше людей пользоваться этим, потому что по-другому участие в управлении не будет. И второе, мы уже несколько обращений направили. Сейчас тоже предлагаем подписать обращение первым лицам государства для того, чтобы все-таки была создана рабочая группа, в которую пошли не только чиновники министерств, а представители из всех регионов. И мы вместе с учетом международного опыта все-таки подготовили те инструменты, которые все-таки позволят эффективно участвовать в государственном и местном управлении. Спасибо, Валера. Прежде чем мы пойдем дальше, да, в обсуждение, мне бы хотелось двигаться по какому-то логическому плану, да, обсуждения, чтобы было, чтобы не хаотично, чтобы не перепрыгивали, а как раз вот когда по структурам, здесь я вижу все менеджеры, по-моему, здесь все, по-моему, из бизнеса, да, и все любят структурность. Поэтому давайте организуем структурность. Первое, мне кажется, о чем нужно поговорить, посканировать деловую среду, да, это в бизнесе называется. То есть я бы хотела, чтобы мы сейчас в ваших ответах, да, вот это сканирование, а что фактаж, то есть какие факты нам указывают на то, что эта тема сегодня действительно актуальная, и ее нужно прорабатывать, и на нее нужно браться всем ртом и наваливаться, и реализовывать. Факта, что нам указывает на то, что эта тема действительно сегодня актуальна? Давайте мы с Сергеем. Ну, Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації щодо захисту підприємства. Ми можемо розглядати кожен випадок окремо, а можемо взагалі загальну ситуацію в Україні. Що спонукає до вирішення цього питання? Ну, от я в Валєри підглядів, та навіть останні події в Одесі. Та, кожна маніфестація, кожен протестний рух, який відбувається в Києві чи безпосередньо в регіонах, це і є вказівником того, що не працює діалог з громадськістю, нема дієвих інститутів, коли громадськість могла би впливати на прийняття рішень владою, а відтак приймати свою участь в керуванні державою. Ті всі протести – це саме тому, що не існує такого інструменту.
Той інструмент, який започаткований 996-ю постановою 2008 році щодо створення громадських рад, він, м'яко кажучи, недолугий і неефективний. Більшість громадських рад, які функціонують при центральних органах виконавчої влади і при інших органах влади, вони або кишенькові, або недієздатні, або, як зараз уже чимало практик, просто не створюються і розпускаються. Як то Мінтрансі другий раз поспіль розпускається громадська рада, як громадська рада при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі створена всупереч положень цьому нормативному акту. Тобто це все вказує на те, що владі не потрібна громадськість. Вони вважають, що присівши на свої владні крісла, вони вже тримають Бога за бороду, і радитись з громадськістю немає сенсу. І це підтверджує мій діалог з багатьма очільниками, коли вони говорять, ви свою думку викажете під час чергових виборів. Тобто це, ну, така реальна картина сьогодні, що існує. І все це, ну, створює певний соціальний протест, певні соціальні перипетії. Тому прийняття законопроєктів, які би все-таки дозволяли громадськості міжвиборчий період приймати участь в управлінських процесах, давати оцінку очільникам міністерств, відомств, державних установ, і щоб ця оцінка була прийнята владою, щоб за результатами цієї оцінки приймалися якісь управлінські рішення, то це те, що треба зробити в першу чергу. Ми можемо, звичайно, розібрати кожну конкретну ситуацію. Ну, зокрема, я підкреслю ще раз, як головуючий установчих зборів під час створення громадської ради при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, ну, з'ясувалося так, що міністр економічного розвитку і торгівлі, перший віце-прем'єр держави Степан Кубів порушує чинне законодавство в силу незрозумілих причин. Причому в відкриваючі установче засідання він разом з попереднім очільником громадської ради сам акцентував на тому, що треба дотримуватись чинного законодавства, треба дотримуватись чинної постанови 996, який визначає порядок формування, це за рішенням громадськості, і кількісний склад у кількості 35 осіб. Але після того, як громадськість витратила 4 години свого часу, прийняла відповідне рішення, прийняла протокол, міністр видав чомусь наказ, який суперечить прийнятому рішенню громадськості. Таких прикладів чимало. Питання потребують вирішення, і моє особисте переконання, я думаю, що тут всі присутні громадські діячі, ми один одного знаємо, що якщо ми підемо на бажання влади приймати участь в управлінні держави тільки раз на 5 років, коли обирається президент чи Верховна Рада, то це тупікова ситуація для нашої держави, яка ні до чого хорошого не призведе. Дякую. Представтесь. Слухаючи попередніх спікерів, у мене виникло таке запитання, а чи взагалі адміністративний апарат в змозі реформувати себе і провадити реформи? Ми очікували після Революції Гідності дуже багато змін. На жаль, всі ці три, вже четвертий рік іде, ми бачимо, що крім розмов, крім демагогії, далі нічого не відбувається. Я, як представник, і, власне, більшість колег, які тут присутні, це представники реального сектору економіки, малого підприємництва. Ми бачимо, що сьогодні надзвичайно багато проблем якраз в сфері малого підприємництва. Це і в сфері ліцензування, в дозвільній системі, в системі державного нагляду контролю, фінансовому і банківському секторі. Все суспільство роз'їдає корупція і, власне, так само підприємницьке середовище. І нам обіцяють, що ми те зробимо, ми те зробимо, ми те зробимо. Ну, нехай уже ми, ті, хто тут присутній, хто живе, скажімо, там в Україні, не відчуваємо і не бачимо цих реформ. Приїжджають закордонні експерти, фахівці і говорять нашим владарям, так би мовити, що проводьте реформи. Війна в країні. Це не причина того, щоб реформи не проводити. Реформи, навпаки, треба проводити якомога скоріше. Це слова пана Бальцаровича, відомого реформатора. На жаль, замість того, щоб проводити такі реформи, ми спостерігаємо так звану
фіктивну демократію, коли уряд, коли президент, коли міністри радяться з якимись кишеньковими відібраними асоціаціями, і, на жаль, от такого діалогу влада-бізнес не відбувається. Тобто сьогодні треба задавити малий бізнес, сьогодні треба вичавити з ринку тих, хто працює на спрощеній системі оподаткування. Ми будемо радити з великим бізнесом. І зрозуміло, що в цій ситуації скаже великий бізнес і які він поради буде давати нашим можновладцям. Тому, як на мене, має бути постійний, системний такий діалог. І діалог не тільки, скажімо, там з однією, двома там асоціаціями, а з усім громадянським суспільством. Тут дуже багато є шляхів, дуже багато є методів, дуже багато є прикладів, як це мається робити. І от правильно говорив Сергій Доротич, що, на жаль, та нормативна база, яка існує, вона, по суті, не дає можливості робити це так, як належить, як робиться в інших демократичних суспільствах. Тому, як на мене, дуже важливо сьогодні мати нормативну базу, яка б забезпечувала таку можливість. Якщо влада не хоче цього робити, вона навряд чи сама спроможна розробити відповідні документи, якимось чином прийняти їх, то все-таки треба домогтися того, щоб такі нормативні документи були напрацьовані, щоб вони були обговорені, щоб громадськість домоглася того, щоб ці документи були прийняті і запрацювали. У мене питання до вас. Ви сказали, що відсутність діалогу, так? Проблема є відсутність діалогу між владою і бізнесом, так? Це є проблема. І відсутність нормативних актів, так? І ви сказали, що влада неспроможна, та неспроможна себе реформувати. І в мене питання, як від експерта, від мене, експерта по взаємодії влади і громади, я завжди кажу так, що це проблема функціоналу, нерозуміння функціональних обов'язків. Функціональні обов'язки влади – залучати громаду, а функціональні обов'язки громади – залучатись. І я би хотіла, щоб ви ще відвіщали сквозь эту призму, да, от ваш вже слідуючий шаг. Що відбувається в вашій практиці, що робиться у громадській раді, да, у цьому питанні? Залучати і залучатись. Якщо можна, я буквально дві фрази скажу, щоб не затримували і була можливість колег відповісти. Ви розумієте, що можна не залучати, а можна просто робити вигляд, що немає такої можливості, що є якісь причини, що ми не будемо залучати, так скажімо, як це було з Міністерством економічного розвитку і торгівлі, коли, скажімо, пан Доротич, як головуючих на зборах, намагався там із першим віце-прем'єр-міністром, міністром економічного розвитку і торгівлі зустрітися. І, скажімо, були там намагання інших учасників зборів висловити свою думку, щоб до неї прислухались. Але наказ було підписано і було зроблено вигляд, що саме так має бути. А насправді можна ж було зібрати загал, який брав участь, скажімо, чи актив якийсь, і переговорити, чому так відбулося, чому так сталося, що невеличка кількість людей залишились незадоволені, а більшість, яка була присутня на зборах, вона, власне, висловила свою точку зору голосуванням, вона підтвердила, що саме так має бути. А чому не рахуватися з цими людьми? Хтось хоче прокоментувати? Я, дозвольте, з вами не погоджуюсь. Ви знаєте, от, вибачте, жінку важко сперечатися, але в мене позиція дещо відмінна і позиція нашої організації. Не влада повинна залучати, це не дуже гарне слово. Ми всі забуваємо про те, що таке влада. Влада – це не якась надбудова, не якийсь суб'єкт, який керує і покликаний керувати. Це перш за все менеджер, нанятий суспільством. Я розглядаю це все з позиції бізнесу. Кожен з вас тут присутніх
колись був чи знає людей, які є власниками бізнесу. Як відбувається в бізнесу? Є власник бізнесу, та? Є нанятий директор, який підзвітний. Тобто так і давайте розглядаємо, що влада – це нанятий директор на підприємстві, а народ – це акціонери, міноритарії. І відтак, ну неправильно буде, якщо директор буде залучати міноритаріїв до управління цього. У міноритарів завжди ця функція повинна бути в апріорі прописана. Власники підприємства в будь-який момент можуть зібратися, прийняти директивне рішення, яке обов'язкове для виконання менеджером. І от саме оце, що ми підмінюємо поняття, влада, чомусь ми ставимо на вищий її п'єдестал і кажемо, що вона повинна залучатися. Ні, ми маємо мати інструменти безпосереднього впливу, контролю, а вона повинна перед нами звітуватися. Дякую, так, ремарочка. У світі 93 інструменти залучення і використовується в Україні всього 4. Це моє дослідження після поїздки по 14 ОТГ. І до вас, як до... Ви зараз наголосили про ієрархічну модель управління, а ми кажемо про партисипативну модель управління. І тому, якщо старший менеджер, головний менеджер не вважає думку своїх співробітників, в даній розмові, якщо влада не слухає громаду, то ми маємо те, що маємо. Далі. Юрий Попировый, председатель общественного комитета транспортной безопасности. Вот, я абсолютно как бы поддерживаю то, что и тут провозгласили, и то, что абсолютно кризис в государственном управлении и в виде части коммуникации с общественностью. При том, при всем, что в принципе нормативно-правовая база, какая-то основа ее заложена. Да, она не работает в некоторых нюансах. Но оно заложено, оно есть, и как ни прискорбно, вот эта нормативная база и вот эта коммуникация с общественными советами, с общественностью работала, к сожалению, лучше 3 года, 4 года назад, чем сейчас. Это на удивление. Вот. Кроме того, в принципе, у каждой проблемы есть свои люди, есть ответственные люди, которые эту проблему сделали. Есть конкретно вот министры, вице-премьер, да, министры здравоохранения, вот пример, министры инфраструктуры, конкретно которые блокируют непосредственно создание этих общественных советов или которые инициируют роспуск этих общественных советов. И нежелание абсолютно, и кроме того, самое страшное получается, эти люди на своем примере показывают, что от норм, от правовых норм можно просто отойти. Это ничего не будет за это ничего не будет, никаких последствий, ничего. И как может потом общественность, да, следовать бы, быть право как бы организованное, да, следовать этим нормативным законам, следовать постановам, допустим, да, это что, мы должны как? Вот. И на сегодняшний день, и я поддерживаю Валера Ветров, и Сергей Дорочич, все там Вячеслав, ну, все люди, которые работают и был связан с регуляторной службой, они каждый день встречаются с этими проблемами, вот, инициируют, решают за общественные, за бизнес-ассоциации эти проблемы, которые, с которыми они сталкиваются. Да, регуляторная служба поддерживает нас в этом, допустим, приносит какие-то решения, но они абсолютно блокируются обычной неисполнительской дисциплиной. У нас вообще кризис государственного управления, кризис исполнительской дисциплины. В этом вся проблема. Вот, и нам нужно, конечно, добиться до того, чтобы эти нормативные документы, чтобы ответственность вот этой государственной службы, она была существенной. Вот, все эти инициативы поддержать, возможно, в этом решении есть. Да, доброго дня. Хочу підтримати Сергія, да? Але трохи вивести вас з лабіринту, бо ми один одного знаємо вже років 15, внизу ми якраз про цьому питанню говорили, років 13-15, і займаємося одним і тим же. Давайте з лабіринту виведу вас. Знаєте, в чому питання? Питання в тому, що постанова 1378 2004 року звучала як участь громадськості в формуванні державної політики. І вони настільки злякалися цієї формулювання, що зразу з'явилася постанова 466, якщо пам'ятаєте, да? Після «Бізнес і влада партнери». А потім з'явилася постанова, 9, коли трансформувалася участь громадськості в формуванні державної політики в дорадчу функцію при креслі. І от з цього, це саме головне питання. Більше ніяких питань немає. Тому що 1378 давала реальну можливість застосування рішення. Рішення мало форму такої ж сили, такої ж потуги, як і постанова Кабінету міністрів. Як і постанова, як і рішення, приказ міністра. Бо була сформована абсолютно чітко
участь громадськості в формуванні державної політики. Як би не махали головою, що би не казали, 6, 7, 8 стаття постанови чітко говорила, що рішення, прийняте громадською радою, є обов'язковим до виконання. Обов'язковим до виконання. Потім злили це все через 4.66, через 9.66, злили на те, що це дорадча функція. І тому сьогодні, оце ми б'ємося не в тому куті, ми в лабіринті нас загнали кудись, і ми там б'ємося і розповідаємо, що це треба змінити. Ні, треба повернутися до джерел. Спокійно, нормально. Попросити наших депутатів, чи наказати їм, як правильно сказали, бо вони менеджери наймені, щоб вони зробили закон, не постанову Кабінету міністрів, а закон, який би чітко дав би регламентацію рішення оцього направлення, тобто громади. І останнє. Я не по цьому питанню хотів виступити, але друге питання дуже коротенько. Якщо буде формуватися якась громадська рада при якомусь органі, то моя була б пропозиція, щоб це була не така профільна громадськість. Профільна. Дуже важливо, щоб в медицині були профільні громадськості, в будівництві профільні громадськості. Весь світ, ну ми не вигадуємо велосипед, весь світ живе за такими ремесленими традиціями. І чітко розуміє, що це можна робити, це не можна. І там вже є аксакали громадськості, які точно скажуть, що це буде працювати, це не буде працювати. І їхнє авторитетне рішення є якраз, по-перше, доцільне, по-друге, на розбудову держави, і, по-третє, на те, щоб цей орган функціонував так, як потрібно. А по питанню, яке ми зачепили, це треба повертатися тільки до повноважень. Волков Володимир Васильович, дякую. Плівав Олександр, член громадської ради при Державній регуляторній службі. Зараз на сцені 5 членів цієї громадської ради. І як учасник не одного... 5 насправді, я переговорю. Можу сказати так, що будь-який консультативно-дорадчий орган може бути дієвим за умови, якщо є підтримка того, хто його створює. Орган з боку того органу. Крапка. Бо я є, наприклад, членом антикорупційної ради при Київському міському голові, яка за регламентом має збиратися кожного місяця, останнього разу збиралася минулого року. От. Членом експертної ради з питань адміністративних послуг при Київському міському голові, яка останній раз збиралася, в лютому місяці, і через відсутність кворуму не змогла ухвалити жодного рішення. І так далі. Тобто я вам просто показую, що все-таки ті права, які нам надані Конституцією про участь у державних справах, вони нібито, в нас їх ніхто не забрав, але ми їх не можемо реалізувати. І з цього, що я почув, я хочу відзначити дві речі. Перше, відсутність довіри. І в цьому контексті такі рішення, коли член Кабінету міністрів наказ підписує з порушенням постанови Кабінету міністрів, маючи при цьому цілком і повноваження, і можливості ініціювати зміну відповідної постанови і нічого не порушувати, це втрата довіри. Вона відчувається потім з боку всіх учасників процесу цієї комунікації, влади і громадськості. Друге, про що я хочу зазначити, я не зовсім з вами згоден з тим, що ухваливши новий закон, ми можемо вирішити всі проблеми. Так, теоретично можемо, але в нас є одна велика особливість наших законів. От, наприклад, закон про засади державної регуляторної політики, до речі, який передбачає безпосередню участь громадськості і бізнесу у ухваленні, в формуванні державної політики. Тому що коли розробляються, подаються зауваження і пропозиції, як це передбачено законом, орган влади має їх розглядати і або враховувати, або аргументовано відхиляти. Так передбачено самим законом. Але чи передбачено цим законом відповідальність за його порушення? Відповідь – ні. Тобто, іншими словами, якщо ви в цій ситуації, коли фактично є прописана на рівні нормативно-правового акту процедура участі в громадянина в державних справах, якщо відбувається якесь порушення, на жаль, нічого далі не відбувається. Найкраще, що може бути в цій ситуації, так як це роблять деякі суб'єкти підприємницької діяльності, якщо потім ухвалюється рішення, вони йдуть в суд. Але ми знаємо, як діє наша судова система. Іноді це вдається, а іноді, до правди, треба долати дуже-дуже довгий шлях. Тому, ще раз,
з приводу участі, я погоджуюсь з тим, що насправді для того, оскільки в нас немає не передбачено відповідальності за порушення постанов Кабінету міністрів, то все-таки, якщо ми хочемо зробити, щоб ця функція була реалізована, нам все-таки треба, щоб це був закон і в ньому була передбачена якась відповідальність, будь це політична, але дійсно, це як підтверджує тезу пана Сергія про те, що ми не можемо чекати 5 років до тих пір, поки хтось відповість політично за своє рішення. Або якась інша відповідальність в разі, якщо є порушення, визначені законом процедури. Це дуже-дуже-дуже важливо. Бо відповідальність саме це те, чого не відповідає усьому нашому суспільству. Не тільки представникам влади, а, на жаль, і представникам громадськості і бізнесу. Це дуже, насправді так. Почекайте, можна? Бо ми зараз, Трусов Сергій, редактор журналу «Митний брокер». Мене тут представили як член громадської ради при Державній фіскальній службі. Дійсно, я таким є членом, працюю там, але ж я не від громадської ради, тому я, якщо хтось знімає, це не думка громадської ради, це моя особиста, я це підкреслюю. Що я хотів сказати? Я дуже вдячний пану Володимиру, який згадав цю історію. Оце дуже важливо. Це дуже важливо. Чому? Тому що 1378, воно дійсно започаткувало той механізм, коли уся громада мала брати право, нарешті право, якесь прописано було, участі щодо реалізації цієї політики і участь в управлінні державою. У нас цей документ проіснував і розвивався дуже добре до часу до 2010 року. Чому? Там, пам'ятаєте, в нас і з'явилась і в атестації ми мали брати право участь, і галузеві громадські ради відбулися. Про що ми зараз говоримо? Що зараз дуже болюча тематика, якщо ви мене затронете, то я можу казати часами, але я йду трошки по іншій стезі. І ото 996 постанова, коли була прийнята, це крок назад. Хоча назва її дуже цікава, тому що якщо 1378 деякі питання участі, то вона гласить правила про участь. Вроді як вже законно, вже як якийсь порядок, не деяких питань, а вже як порядок наведе. І я хочу, знаєте, ми завжди звинувачуємо владу. А от я хотів би повернутися трошки до себе, ну і до своїх колег, тому що я їх знаю вже 13-15 років, і ми цією тематикою займаємося. Ми ніхто не виступив проти 996 постанови. Я писав, наприклад, так, кожен писав, але ж ми не об'єдналися. Ми не могли показати, що оці 35 учасників, які записали 996 постанова, це і призведе до кишеньковості, тому що обирають, а повинна 1378, вона залучала усіх, навіть громадян, якщо то були не приміністерські громадські ради, а не територіальні, то й громада мала право брати участь. А ми ж зменшили, і ніхто про це не сказав. І ми не об'єдналися. А зараз ми валаємо, ну, я вбачаю, Сергію, пане Сергію, ви слушне зауваження, ну, як то кажеться, як то кажете, підсікли тут державні органи влади на тому, що вони порушили 996-ту. А я проти неї. Я проти неї цієї постанови, тому що вона і породжує цю кишенковість. І я з вами порушую також законодавство. Ми працюємо разом з вами в громадській раді при Державній фіскальній службі, де нас 100 чоловік. І ми нас мало, і ми хотіли би, щоб були двері відкриті. Ті громадські організації, які, наприклад, я б залучав, бо що тюж, Галузеві, рибників, хто займається сільськогосподарським. Бачите, зараз міністри, вони їх збирають окремо. Громадські ради окремо, галузевість окремо, розділяє та власне. Дуже цікаво, правда. І от я дуже вдячний організаторам за те, що ви такі питання підняли. В чому? Що треба робити закон. Дійсно, треба систематизувати наші нормативно-правові акти. Тому що постанова, чим вона, яка в неї загроза, що кожен, хто приходить, її змінює. Закон трошки важче змінити. Вирішувати його, впроваджувати, я погоджуюсь, можна і написати гарний закон, але не виконувати, але його важко вже потім змінювати. Постанову це отак, приходить і змінили. Де наша громадська рада при Мін'юсті? Чому не піднімає, не порушує питання по 996 постанові?
піднімає питання. Де обговорення? Та вроді обговорюють. Пане В'ячеславе, пам'ятаєте, ж були нещодавні обговорення по 996-й? Де результати? Де оприлюднення? Де прозорість? Ну, воно якось водовроді йде. Тому що сказати, що механізмів залучення громадськості у нас отак. То, що вони не систематизовані, 100%. І це на руку 100% не нам. І зараз я от вдячний за те, що пані модератору, що вона вийшла з тою ініціативою створення закону. Я його також пропоную, пропозицію. Я завжди такі засідання повинні закінчуватися якоюсь пропозицією. Тому громадський контроль, про громадський контроль, я вважаю, що це назва вузька. Треба про, як от називалася постанова? Забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. От туди і зійде і громадський контроль, і громадські ради, і моніторинг, що таке, і аналіз. Я сам виписував зауваження до вашого законопроекту. Ну, я не знаю, чи... Ні, він чудовий. Мені саме головне, що він вже є, ми в цьому рухаємося. Ми можемо обговорювати, це не цього питання, я не збираюсь тут його обговорити, але ж обов'язково ось у такому ширшому треба ракурсі працювати. І ви правильно кажете, залучати вони повинні нас, це дійсно ви правильно кажете, тому що повинен у держслужбовця бути кодекс етики. От я ще зараз працюю, над, був на семінарі з американцями, вони нам розказували, що там кожен держслужбовець підписує кодекс етики. І не дай Бог він його не щось не виконує, по ньому будуть слідства, по ньому будуть якась відповідальність. І це і відповідальність по спілкуванню з громадськістю. І якщо ти вийшов на таку трибуну, взяв мікрофон, то ти вже попадаєш під громадський монітор. О, я вибачаюсь вже, да, все. Я Валерій. Да, пожалуйста. Я хотів би все-таки відповісти, але скоріше заперечити пану Трусову. Ключовий момент. Яке би законодавство ми не приймали, завжди знайдеться той, хто вважає його недолугим. Якщо йти по вашій логіці, тоді він має право його не виконувати. Позиція має бути єдина для всіх громадян і державних службовців. Є законодавство і дотримання його обов'язкове. Якщо вам не подобається законодавство, ініціюйте зміни, вжийте заходів. Але поки це чинна постанова, то кожен міністр, а тим паче перший віце-прем'єр України, кожен громадянин повинен виконувати положення цієї постанови. Подобається вона йому чи не подобається. Якщо тільки ми відійдемо від цієї позиції, ми зануримося у правову вакханалію або безвладдя. Це перше. Друге, абсолютно погоджуюсь з тим, що сьогоднішній механізм створення, функціонування громадських рад – це можливість створення кишенькових організацій, які або працюють по позиції одобрямс, або взагалі замкнуті від середовища. Як це добре, що відбувалося в громадській раді при Мінекономрозвитку, коли ніхто не міг туди попасти на засідання, тому що вона знаходилась за рамкою в кабінеті міністрів на четвертому поверсі. Громадські ради – це повинні бути платформи, які допомагають комунікувати з владою громадськості. Тут вони повинні бути відкриті, публічні, всі рішення повинні бути обговорені не тільки в громадській раді, а й публічно з громадськістю. Не може голова громадської ради, як це часто відбувається в громадських радах, від громадської ради підписувати якісь листи, звернення, лобістські якісь позиції. Всі ці звернення, голова громадської ради – це лише модератор, який як адміністратор урегульовує цей процес. Всі ці питання треба врегулювати в новому законодавстві. І відповідальність, і публічність, і дотримання законодавства – це дуже важливо. Дякую. Хорошо, очень такая активная дискуссия. Мы много говорим о том, какие должны быть рады, какие инструменты. Ну, наверное, три вот основные вещи, которые вы согласитесь, что нам нужно. Нам нужны инструменты, скажем, нормы, которые предоставят возможность участвовать в государственном местном управлении. Второе, нам нужна ответственность чиновников за то, что они будут собирать и будут встречаться. В громадскости. Ну, понятно. Нужна ответственность за исполнение норм, где предоставлены права. И третье, нам нужно научить представителей общественных институтов профессионально участвовать в управлении. Теперь я хотел бы сказать, ну, складывается впечатление, что вот власть вообще ничего не делает. Поэтому у нас есть указ президента про спрояние развитку громадянского суспільства. Написано все очень правильно. Но почему все время мы говорим, что в подготовке каких-то конкретных решений мы должны участвовать, а не только, там, допустим, чиновники Минюста? Вот сегодня поэтому есть закон Минюста о публичных консультациях. Кто читал этот закон,
Ну, это что-то напоминает регуляторную политику, то есть сегодня чиновники должны публично вывешивать, консультироваться, но самое главное, какая ответственность, если не выполняют. 18-я статья, она определяет, значит, проект акта может и принят, порушение процедуры публичных консультаций, визначеним законом, може бути підставою для скасування. В судовому порядку. Да, но вот смотрите, я регуляторщик достаточно долго. У нас есть совершенный закон во многом о регуляторной политике. Есть четкие нормы, которые нельзя принимать регуляторный акт. Есть орган контролирующий. И даже при всем при этом у нас все это делается, не все, в большей степени формально. То есть мы понимаем, вот этот закон, который сейчас готовится, предложен Кабмином, это будет красивый закон. Но он ничем не отличается от тех норм, фактически, которые есть в постанове 996. И мы понимаем, что это не работает. Поэтому мы уже сказали, почему не работает. Во-первых, нет норм, которые бы обязывали это делать. Второе, нет ответственности. Почему министр вдруг решает, что нужно сделать свой порядок? Потому что нет ответственности, нет органа, который бы координировал эти все вещи. Поэтому мы должны говорить. Вот здесь вспомнили рады, по Галузевым рады, да, это с Оксаной Продан, мы готовили эту постанову Кабинета министров, и она действительно там, где использовали, действительно там был отраслевой принцип. Потому что очень многие рады не работают. Почему? С одной стороны, их создают, как говорят, кишеньковые, с другой стороны, там собираются люди с разных сфер. Им неудобно работать в этом. Поэтому есть много небольших нюансов, которые должны быть учтены в этих новых постановах либо законах. Только тогда мы сможем это соблюдать. Поэтому мы опять же говорим о чем? Что сегодня нужно пересмотреть это законодательство с учетом мнения нашего, подготовить его и дальше потом его лоббировать для принятия. Спасибо. Я одно замечание, чтобы вы обратили внимание. Динамика группы и правильная дискуссия, она происходит тогда, когда появляются два абсолютно кардинально противоположных мнения. И когда появляется в группе спор, значит, в этой зоне находится идеальное решение. Поэтому, пожалуйста, смотрите внимательно, когда люди спорят, ищите идеальное решение, оно как раз находится в этой зоне. Передаю вам микрофон. Спасибо большое. Вы знаете, я по жизни стараюсь двигаться, я средства массовой информации, недержавные, публичность и прозорость. Громадские рады должны быть тоже публичность и прозорость. Чем больше общественных организаций привлекается к громадским радам, это плюс. И кто бы это ни делал, когда бы это ни делал, если я сейчас в громадской раде при ДФСУ 100 человек, я порушу, он порушит, какое мы имеем право говорить о том, что сейчас, когда увеличили количество, он тоже порушит. Наоборот, сейчас вот именно эдерслужбовец, он пытается уйти от конфликта, потому что вы, 35 человек, которые пришли в громадскую раду, вы все равно их будете потом привлекать с этими людьми, или вы их отклонили. Это действующие организации, с ними надо тоже работать. Я считаю, что правильно вы говорите, надо собраться, действительно собраться надо. В каком формате? Соберитесь все и принимайте решение. Потому что для меня, например, как Минэкономики, это очень важный орган. У нас сейчас национальный комитет створится в проведении закона по спрощению процедур торговли. А вы держите это, вы тащитесь от этого, что вот, например, сейчас конфликт. Ага, кого мы уволим, тот в Фейсбуке идет, тот неправильно подписал, а дело идет. Вот сегодня перед началом вот этой круглого стола мы сидели с коллегами, и здесь сводки наши, оказывается, зачитываются здесь и все. Вы знаете, как-то так немножко осадило. Потому что мы витаем во всяких вот этих наших идеалистических там законопроектах, положениях, а надо как-то сгуртовываться всем. Шановні колеги, давайте я внесу ясність. Перше, пан Сергій Трусов, якщо у вас є запитання до публічності моєї, то я буду готовий відповісти публічно. Я думаю, що ви як учасник постійних засідань громадської колегії при Комітеті Верховної Ради, громадської ради при ДРС, де я був головуючим, ні разу не звинуватите, що ці органи працювали не публічно. Абсолютно, так? Всі рішення, і от колеги мої говорять, жодного документу ніколи не було підписано головою ради без оприлюднення обговорення з членами. Це позиція моя особиста і позиція моїх колег. І ці позиції закладені в законопроєкті. Тепер саме головне. Ви маніпулюєте фактами. Тому що громадська рада при ДФС була прийнята відповідно до рішення громадськості.
ключовим. Зібралися 100 осіб, вони проголосували і демократично прийняли рішення, що ні, ми порушимо постанову 996, бо ми хочемо, щоб туди війшло 100 людей. І керівник ДФС просто видав наказ. Це ключове. Тому не було тоді порушено головної ключової умови 996 постанови, яка гласить слідуюче, що за результатами рішення установчих зборів, а саме на підставі протоколу установчих зборів, затверджується склад громадської ради і оприлюднюється його на сайті офіційного міністерства. Що це означає? Громадськість 42 особи з 69 присутніх на установчих зборах громадської ради Прем'єкономрозвитку прийняли рішення і створили раду в такому складі. А міністр наплював на це рішення. Він його просто перекреслив одноосібно, не порадившись з активістами. Я намагався до нього попасти як головуючий, пояснити позицію. Зайняв позицію колишнього голови громадської ради, який, до речі, діяв не публічно, тому що до сих пір невідомо, які документи він підписував, ніде вони не оприлюднюються, не обговорюються. І на це засідання громадської ради могли попасти тільки ви і обрані особи, які отримали перепусточку за його підписом. І це публічність, і ви відстоюєте позицію того голови громадської ради, який переконав першого віце-прем'єр-міністра порушити законодавство. Ще раз. Головне, законодавство чинне, повинно дотримуватися. Тому ми вважаємо, тут всі присутні, що треба приймати нове законодавство, тому що справді існуюча нормативна база не відповідає потребам. І справді є питання до кількісного складу, 35, можливо, він замалий, його треба збільшувати. Абсолютно погоджуюсь з колегою, що треба фаховість поставити в пріоритет, щоб там були фахові люди, не тільки просто прийшли пролобіювати свій інтерес чи протерти штани. Повинна бути асоціації профільні. І головний принцип – повинно бути відповідальність державного службовця за нерозгляд, за неприйняття рішень на підстави рішення громадськості. А що я чую від наших владних структур, вони завтра кажуть, ви громадське громадянство, ви не несете відповідальності кримінальної за ваші дії, а ми, представники влади, ми несемо кримінальну відповідальність, тому ми дуже-дуже прискіпливо відносимося до того, до ваших пропозицій, що до нас доходять. Ні, зараз сюди. Валі. Шановні, я хочу... Я дуже коротку репліку. Будь ласка, одна коротка репліка. Туди, а потім ви. Я просто в контексті. Одне слово, вибачте, буде контекст. Я просто нагадаю про кримінальну відповідальність. Той керівник Державної фіскальної служби, який підписував наказ про кількісний склад громадської ради, він, наскільки нам відомо, всім є зараз проти нього розслідується кримінальна справа, я правильно кажу, да? Він досі не звільнений, і платники податків України платять йому заробітну платню. От. Це така ремарка. Да? І жодної реакції на те, що він порушив ту постанову, не було. А про постанову тут маленьке зауваження. 35 чоловік в громадській раді з'явилося відповідно до постанови 234-ї. Не 996-ї, а 234-ї, яка була ухвалена у квітні 2014 року. І знову ж таки, я з вами погоджуся, пан Трусов, ніхто тоді не заявив про те, що цієї кількості буде недостатньо для того, щоб громадськості впливати на державні рішення. Дякую, вибачте. Шановні, Валерій Дряченко, я представляю Всеукраїнський народовладний антикорупційний кабінет. Як фахівець у галузі права, хочу у вас трішечки холодний душ на вашу голову. Так от, коли ви зайдете на сайт Мін'юста, 996 постанова не зареєстрована в Міністерстві юстиції. З цього приводу ми, як та організація, яка увійшла у громадську раду ОДА Київської обласної державної адміністрації, ще у лютому місяці цього року, я вам все це покажу і можу прямо зараз, у кого є флешка, то знесу, ми поставили це питання і перед Міністерством юстиції, і перед Кабінетом міністрів. Я вам покажу відповідні відповіді, які нам дали. Ну, а далі божевільня. Тому що ніхто не може відповісти, чому так сталося. Є указ президента, який чітко визначає, що будь-які документи, які здійснюються Кабінетом міністрів, повинні проходити реєстрацію у Міністерстві юстиції України. Так от 996 реєстрацію Міністерства юстиції не пройшла. Більш того, ми проаналізували, чому вона не пройшла, і з'ясували це питання дуже просто. У той час у пана Яценюка у, так, ну тоді би Яценюк виносив,
подивіться. Ви візьміть історію і подивіться, будь ласка, хто це все діяв. Так от, там була дівчинка, яка закінчила у 2004 році університет Шевченка і стала як надто фахівець у галузі права, а вже в 2014 році вона вже була, очолювала службу, яка реєструвала, повинна була реєструвати від Кабінету міністрів в Міністерство юстиції. Я не буду називати прізвище, ви покопаєтесь у Фейсбуці, знайдете самі. І оця от дівчинка, яка за 8 років стала фахівцем у галузі права. От вона і не подала якраз до Кабінету міністрів України постанову до реєстрації в Міністерстві юстиції. Але сьогодні, незважаючи на те, що ми не раз зверталися до наших законодавців, тобто Верховної Ради України, ніхто це питання не підняв. Тому що це нікому не потрібно. Тому що буде дуже великий скандал, що ж діється на Україні. Я вам можу дуже багато розказати того, що ви не знаєте. І не тому, що я там не боюсь або боюсь, а тому, що надіє закон. Як сказав мій друг, суддя, у нас є два закони. Один для Івана і другий для Івана Івановича. І все залежить від того, хто ти такий. Іван чи Іван Іванович. От і все. Дозвольте з вами погодитись. Ви правильно кажете, 996 постанова приймалася... не було обґрунтування і, мабуть, нема підтвердження Мін'юсті. Це я не знаю, але я вам вірю, тому що ви, мабуть, фахівець. Так. Я можу єдине, що сказати, чому, тому що правильно пан Сергій, я назавжди на такі заходи, як журналіст, стараюсь потрапити. Мені цікава громадська думка. Я її досліджую. Я не тільки як журналіст, я ще й науковець, пишу статті і намагаюся її аналізувати. Так ось, я був на засіданні голів громадських рад. Всіх голів, то була створена рада голів громадських рад. І там вперше прозвучала оця цифра, що треба бути обмеження. Єдиний, хто виступив проти цієї цифри, це був пан Мусій, який зараз народний депутат. Це була громадська рада при Мінздраві. Єдиний. Всі інші підтримали. Тому і от для мене це, я просто знаю цю трошки історію, і для мене це шокуюче. Тому я вважаю, що наш захід сьогодні повинен і закінчитися тим, наприклад, щоб ми пропонували оці зміни до 996 постанови. Прозоро з ними зробити засідання наше наступне, запросити сюди представників Мін'юсту і відкрито так поговорити. Друге, пан Сергій сказав, що відповідальність державного службовця повинна бути. Дійсно. Я з вами погоджуюсь. Але правильно пані модератор сказала, але ж що, тільки відповідальність державного службовця? От у вас сьогодні сидить 5 чоловік з громадської ради при ДРСЕ. Я відчуваю ваш такий, ви так дружною сім'єю йдете. Отак і відбувалося на тому засіданні Мінекономіки. Ви розумієте? Прийшла потужна сила. Я добре, що це приходить потужна сила. І зараз проти вас сперечаюсь. Я не хочу проти вас сперечатися. Я просто хочу спитати. Скажіть, будь ласка, а є відповідальність громадського діяча, коли перед засіданням пропонується людиною, давайте ми залучимо в громадську раду усіх, хто прийшов, усі громадські організації. Вони повинні працювати, вони повинні мати голос. Якщо вони не працюють, викреслювати, виключати, наприклад, засобів масової інформації розповідати, що вони не працюють, вони тільки використовують. Але ж ці люди, які прийшли, вони були заангажовані, вони хотіли 35 чоловік. Вони прийшли більшістю і зробили більшість. Я не звинувачую, що ви зробили цю більшість. Так воно сталося. Але ж ви, як громадські діячі, прослухали, чи, мабуть, якось безвідповідально віднеслись до тої пропозиції представника громадськості, яка сказала, давайте усі війдемо. Чому? За це ніхто не відповідає. Тому що в нас також немає відповідальності. І я вважаю, що цей закон, який ми будемо прописувати, повинен... Одна ремарочка. Невеличка, можна? Одну ремарочку і вам передаю. Да. Ви знаєте, я от сижу і от якісь такі от містечкові оці перепалки. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб обговорювати підсумки установчих зборів по формуванню громадської ради при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Є набагато ширше питання, і спікер, власне, оголосила якби його. Давайте обговоримо ті ще десятки, сотні проблем, які існують і які треба вирішувати.
Тому що, якщо ми зараз тут зав'язнемо в цьому питанні, закінчиться час, і ми розійдемось, і ми нічого не вирішимо. Дякую вам. Давайте до конструктиву. Ні, зараз питання, зараз тут є. Можна? Дякую, пропозиція. Я президентом українсько-голландського бізнес-клубу і також член правління Одеської обласної організації роботодавців. Хотілося б, дякуючи пані Світлані, правда, взяти трошки такий більший ракурс, подивитися. Я вивчав австрійський досвід. Австрія зараз там вона в першу трійку входить там за інвестиційною привабливістю з Євросоюзу, країнах Євросоюзу. Але тільки 50 років тому це була ну просто після війни, після радянського там контингенту. Це була ну така країна, там ну ви розумієте. Те, що це було після війни. Як вони виходили з цього? У них такий є золотий трикутник влади. Це 10-10-10. 10 представників з боку влади, причому і парламентарі, і ЦОВи, міністерства. 10 представників з боку бізнес-середовища, це бізнес-асоціації. Якщо це на рівні якоїсь там області, чи там землі у них, чи там у нас області, там місто, район, то значить місцевому рівні. І 10 представників від громадського середовища. Зараз у нас, коли ми говоримо про громадськість, то хтось має на увазі зелених, хтось має на увазі якісь патріотичні культурні організації, хтось має на увазі там асоціацію там митних брокерів, я не знаю, тобто бізнес-асоціація. Не треба це змішувати, це треба розмежувати. І от коли буде 10, 10 і 10, і от коли усі владні важливі рішення будуть прийматися консенсусом після довгого обговорення саме в такому от трикутнику, а в нашій ситуації, я б ще й зробив це взагалі квадратик і запросив би ще й донорських експертів міжнародних, щоб вони давали нам кращий досвід, як ці проблеми, щоб ми не лупалися, знаєте, головою об стінку, щоб щось там вирішувати українські якісь особи. Особливий шлях, щоб подивилися, як воно в світі робиться, то ми б могли на протязі, там, я там думаю, протягом 5, може 7-10 років, то ми б могли вибудувати таку нормальну систему прийняття владних рішень взагалі і на місцевому, і на центральному рівні, яка б нам дала ну, такий чудовий шлях, знаєте, вийти. Але це таке стратегічне, це пропозиція до розробки. Якщо тактично говорити, то я б запропонував справді це зміни в постанові, бо це ну, практично з точки зору адвокації, прав в цьому участь, це має ну, це набагато простіше внести, тим більше зараз наш прем'єр дуже так показує. Вчора тільки ми були з колегами на зустрічі, він дуже на зустрічі для бізнесу. Зараз це можна справді отак от зробити, знаєте, от, провести певні зміни в постанові. Дуже велике питання у нас з вами кожного разу, бо ми в Арбері це обговорювали, у нас з вами одразу ж постає, а у вас там кишенькові організації. Тобто треба заносити, що це мають бути членські організації. І ми навіть, отут не бачимо Михайліді, де він, ми навіть обговорювали кількість відсотків ринку, щоб ця організація, вона справді була. Це не think tank, в якому там три студенти і три аспіранти і один професор, знаєте? А щоб це була справді членська організація, яка має представництво якоїсь частини ринку. Може 10%, може 25%. Це вже треба обговорювати. Але це буде дуже важливо і це надасть довіри до тої експертизи, до тої компетенції, яку будуть ці бізнес-асоціації, організації надавати. Дякую. Тобто як резюме, міжнародний опит, да, міжнародний досвід вивчити і виставити критерії, да, чіткі критерії щодо членства у громадській раді. Колеги, давайте не будемо забувати, що власне те, про що ви говорили, воно в певній мірі існує сьогодні у нас. Не будемо забувати про те, що є закон про соціальний діалог, про те, що існує Національна тристороння соціально-економічна рада, де є представники не по 10, а по 15 чи по 18, я зараз не знаю, влада, роботодавці, профспілки. Те саме є на рівні регіональному. Тобто це відбувається і можливо його перенести десь на рівень громадянського суспільства, але можливо все це об'єднати. Тобто тут не треба винаходити, так би мовити, велосипед, не треба залучати щось із-за кордону, а власне воно вже сьогодні є, воно виписане, воно діє. Але так сталося в Україні, що, на жаль, громадянське суспільство, різні організації, вони були
виокремлені, так би мовити, від цього соціального діалогу. Тобто роботодавці і профспілки взяли це, так би мовити, в свої руки. І, можливо, це якимось чином треба переглянути. Давайте так само будемо обговорювати це питання. Дякую. Стацюра Надія, спілка власників житла. Дуже вірно прозвучало, що Україні постійний системний діалог, діалог потрібен. Але ви всі розумієте, що постійний діалог, особливо системний, потребує фінансової підтримки. То я хочу спитати у учасників цього круглого столу, як ви бачите джерела походження цієї фінансової підтримки і чи не повинно це бути зазначено в законі, тому що це дуже важливе питання. Я, наприклад, працювала волонтером 2 роки, також волонтерів 2 роки, да? Ми знаємо, що таке системна робота над проблемними питаннями. Іноді це 6 років постійної праці з юристами, консультантами і так далі. І ми не можемо від влади добитися створення єдиного вікна, чи, як сказати, де б входило проблемне питання, і щоб можна було його відслідкувати, де воно зачепилося і чому воно не вирішується. Тому от яке ваше бачення, як це повинно бути зазначене в законі, і чи зазначено це в законі інших країн, те, що ви казали, хотілося б такі консультації мати, там і так далі. Я візьму на себе сміх, діалог, мене фамілія Трусов. Ви знаєте, закордонний досвід говорить про те, що там існують підприємства, торгово-промислові палати, де громадські організації, представники бізнесу, вони входять і вони оплачують членські внески, і вони за ці членські внески вони існують. У нас дійсно є зараз на сьогодні громадські організації, які існують за членські внески. Але у нас нема такого, щоб торгівельна палата об'єднала увесь бізнес. І у нас в цьому і проблема є, що, наприклад, асоціація одна 10% в галузі обіймає, друга 3%, 4%, а інші зовсім нікуди не входять. А в них закордонна територія обов'язково, це професійні галузеві асоціації, вони повинні об'єднувати підприємців. І потім підприємці ці відстоюють права свої. От в Турції, наприклад, коли засідання йде торгово-промислової палати, держслужбовці, міністри сидять отак і слухають всі зауваження, які виносяться торгово-промисловою палатою, і враховують їх. Якщо не враховують, то наші такі держслужбовці потім йдуть. І це воно і цим фінансується. У мене, наприклад, як з особистого життя, я працюю тільки за те, що в мене є передплатники журналу. І якщо вони мене фактично в цьому ракурсі фінансово підтримують. Якщо вони, наприклад, я не буду відповідати якимось, якусь нести відповідальність, я не буду мати якусь гостроту громадську, юридичну, просто не буде перекладати. Може, я буквально одне слово хочу. Ринок повинен в нас, ми не можемо зараз загнати всіх того промислового. Я вас почула, можна я вам щось скажу? Дивіться, ви зараз казали про підприємців, а я працюю в сфері ЖКХ. Я можу вам сказати, там нема ніяких внесків зовсім, але, ні, слухайте, внесків на громадську діяльність, на вирішення проблемних системних питань там нема, там повний ноль. Там працюють тільки волонтери, юристи, консультанти і так далі. І створити зараз ситуацію таку, щоб люди, розумієте, щоб ці питання почали вирішуватись, там потрібен системний діалог. Діалог потребує коштів. Люди не складуться цими коштами для початку цього системного діалогу і створення такої інституції. Це неможливо зараз в наших реаліях, розумієте? Тому я й кажу, що в цьому законі повинні бути закладені основи оцієї фінансової підтримки, фінансування з боку, може, держави. Тому що якщо ми розраховуємо тільки на грантові кошти, я хотіла би почути ще іншу думку. Дивіться, я як підприємець, з 96-го року підприємець і був в державній службі, я вам скажу таку народну істину, хто платить гроші, той замовляє музику. Якщо ви будете на шиї у держави, то зрозумійте правильно, той очільник тої інституції, чи той асоціація, яка буде представляти ваші інтереси, буде у змові з Мінфіном чи з управлінням фінансів, бо він буде заручником вибивати фінанси на утримання апарату чи на щось інше. І йому будуть диктувати умови. Це перше. Друге, шановні колеги, от я до представника РПР, дуже гарний міжнародний досвід. Теж його вивчав в Австрії, був неодноразово, погоджуюсь з паном Биковцем, у нас це є трошки в іншому. У нас все з ніг на голову. І якщо йти по тій моделі, яка існує в міжнародній практиці, це те, що ми побачили декілька днів тому,
коли президент, прем'єр-міністр зустрівся з СУПом, який створений лише рік тому, і багато організацій, які займаються діалогом публічним і відстоюють права підприємців, туди навіть не були запрошені. А ті, які намагались сюди попасти, як ми подавали заявку, наші заявки були просто відхилені, навіть не розглянуті. Що означає? У нас монополізація у всіх сферах. І якщо ми будемо зараз йти по європейському досвіду, то будуть створюватися отакий кишеньковий великий СУП, який буде представляти 20% ринку, бо туди нагонять як скотину підприємців, скажуть, ти або там, або ніде. І з ними буде зустрічатися. Ну, а там і нема тих. Ну, ви вас запросили туди, Вячеслав Михайлович? Фортеця там була? Ні, не була. Може, були ви, може ми? Ні, там був діалог з обраними. Це те, що робить зараз влада. Навіть попри 996 постанову, в якій закладено, що головним дорадчо-консультативним органом повинна бути громадська рада, міністри створюють своїми наказами інші експертні групи і з ними зустрічаються постійно. А на громадську раду, в кращому випадку, прийшлють заступника, а то й взагалі нікого не прийшлють. Попрацюю перекладачем. СУП, якщо ви не знаєте, це спілка українських підприємців. Так. Дякую. Ні, це справка. Я вибачаюсь, я більше не буду, я останній раз. Я хочу вам відповісти стосовно довіри і ініціативи підприємців і громадськості. І, на жаль, побіг чоловіка, який хизувався міжнародним досвідом. Міжнародний досвід ми не можемо застосувати. По одній великій причині. Вона одна, але велика причина. У нас нема традиції. А нема традицій, тому що не прописані процедури, панове. Давайте ми пропишемо процедури в законі, де чітко буде визначено, хто, як, якого зросту, з яким нахилом, з якими можливостями може потрапляти, потрапляє. І саме головне, що після того, як вони зібралися і прийняли рішення, то це рішення обов'язково до виконання. Про гендер, зараз скажу. І хочу вам просто нагадати з історії дуже просту річ. Чому з'явилася наступна постанова 466? Знаєте? Тому що кожну п'ятницю ми збиралися з прем'єр-міністром. І прем'єр-міністр звітував перед радою підприємців стосовно того, що було зроблено за цей місяць. Отримував накази. Записувалось це через секретаріат, і за наступну п'ятницю обов'язково треба було відповісти, які були зроблені. Було так, Трусов, чи не було? Так, пам'ятаєте, зразу в 2005 році з'явилася така... Ні. Я кажу про постанову Кабінету міністрів, яка перебігла з 1378 на 996. 466, якщо пам'ятаєте, вона проіснувала 3 місяці. Тому ставлю крапку. Процедура, і це має бути зроблено законодавчо. Якщо буде прописана процедура, тоді все буде зрозуміло. Дякую. Да. Ні. Дякую, тут можна мікрофон от туди передати, от просто вже давно рука тут активна. Да, дякую. Дякую, нарешті. Ну, я представлюсь, мене звати Рожило Ярослав, я голова громадської ради при держатомрегулюванні. Щоб зрозуміло було, що я сиджу в тумбочці, то я не тут. Так от, дивіться. Тут заділи декілька цих питань, воно все змішалось в кучу. Давайте я трошки порозможу по різним рівням. По-перше, перше питання було, як влада взагалі формується, на кого вона працює. Да? Там багато це говорили, як там міністри там, і так далі, своїми рішеннями. Ми за 3 роки це надивилися. Друге, взагалі, який може бути вплив громадськості? Оце чи вибори, як вам кажуть, там раз на 4-5 років, чи це створення оцих громадських рад, інколи кишенькових і тому подібне. Далі ви згадали про чудово про 658 постанову, згідно якої голови громадських рад повинні збиратись. І навіть ви знаєте такий випадок, я так розумію, коли збирались. Бо за мою, ну скільки я вже, напевно, років 2 там голова громадської ради. Так, от, я знаю, що самі голови громадських рад минулого року ініціювали такі зібрання, от, туди навіть надіслав Кабмін третього секретаря, і в нічого воно перетворилося. Так, це неофіційне було зібрання, тому що на цих офіційних зібраннях мав би присутній бути прем'єр.
От. Ну, далі про те, чи це повинні бути дійсно громадські ради, на які я вже надивився. Ну, це, напевно, єдина діюча громадська рада, я можу сказати, ну, там, як ви кажете, повна фахівцями і так далі, от при державному регулюванні, ну, напевно, тому що вона майже на що не впливає. Тому що всі ради, які створюються при міністерствах, туди набігають. Ну, ми просто це спостерігали, що після Майдану був такий рух, скажімо так, от, громадськості по якомусь впливу такому м'якому, да, не силовому, на органи влади. І ми заходили в ці громадські ради, ми бачили, як формуються громадські ради при Міністерстві оборони, Міністерстві закордонних справ, та ви зараз розповідаєте як пример. Ну, от. Ну, коротше, механізми ми знаємо, як тітушньою наповнюються громадські ради. Так, да, був я членом громадської ради при Міністерстві інформаційної політики, теж дуже цікавий досвід. Ну, суть не в цьому. Далі дивіться, питання я хочу поставити таке, чи обов'язково це повинно бути громадські ради, чи, можливо, якийсь інший механізм може бути контролю впливу. І дивіться, тут два питання. Перше – це вплив, тобто ви можете подавати якісь пропозиції, да, дорадчий орган. От. А друге – це контроль, там, ну, чи можна контролювати взагалі виконання законів тих самих органами влади. Тому що не завжди це так. Не завжди органи влади виконують закони. От. І останнє, що я хотів наголосити, тут просто це питання навіть ніхто не задін, ну, не торкнувся. А ви пам'ятаєте, що прийнята така, ну, закон, навіть не постанова, про те, що громадські організації там, чи представники громадських організацій, які входять в громадські ради, мають тепер подавати електронні декларації, як і всі чиновники. Так я хочу спитати, може, так сказати, ми будемо тоді отримувати там, я не знаю, пенсійне забезпечення, як ці чиновники, там, державні пенсії чи ще щось. Може, на якесь нас візьмуть зразу забезпечення фінансове? Дивіться, ми дуже багато зараз наговорили, проговорили і історичний ракурс, і з глибокою історіями, про сучасність поговорили, про проблематику, і навіть пропозиції вже почали слухати. Зараз ми вже маємо 10 хвилин до кінця круглого столу, тому моя пропозиція провести 10 хвилин у конструктиві. І з всього, що ми проговорили і підняли, да, цю проблематику, давайте, мабуть, одна хвилина на кожного, щоб, може, всі могли висказатись. Одна хвилина для кожного для пропозицій. І я хочу вам наголосити, що ми знаходимося у прямому ефірі. Тому, якщо ви хочете залучити до нашого питання більше людей, тому пропозиції повинні бути конкретні, щоб ми могли ці пропозиції роздрукувати, розіслати у Фейсбуці або у інших мережах, і щоб наша ком'юніті маленька на сьогодні, да, стала більш ширше, і це питання ми могли якось розвивати, якщо в цьому є якась необхідність. Давайте з кого? Одна хвилина, чи як ви хочете? Так, як ви вирішите? Будь ласка, як ви вирішите? Да. Одна хвилина на кожного. Господа, ну от ми обсуждаємо дійсно дуже багато дискусій, але все сводиться к тому, що ми повинні все-таки вместе поработати і предложити какие-то варианты участия профессионального управления. Вот у нас обращение, я сейчас прочитаю, если вы согласитесь с ним, мы там будем подписывать. Значит, мы назвали відкрите звернення до президента України Порошенка, прем'єр-міністра України Гройсмана, громадських об'єднань та бізнес-об'єднання України. Шановний Петро Олексійович та Володимире Борисовичу, до вас звертаються громадські організації та бізнес-об'єднання України щодо ситуації, яка склалася у питанні участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Відповідно до статті 38 Конституції України, громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами. Державні органи влади повинні надавати рівні умови всім представникам громадського суспільства в управлінні державними справами, участі в прийнятті рішень, можливості для їх вільного доступу до інформації про діяльність органів виконавчої влади, а також забезпечувати гласність, відкритість та прозорість діяльності зазначених органів. Світовий досвід свідчить, що системне проведення публічних зустрічей з представниками владних інститутів, надання права для участі у державному та місцевому управлінні, створення дорадчих органів громадських рад в багатьох розвинутих країнах, посилює ефективність регулювання, сприяє запобіганню випадків зловживань та корупції, забезпечує зворотній зв'язок при проведенні реформ та підвищує рівень довіри населення до органів влади. Натомість несистемність таких заходів, вибірковість громадської аудиторії для спілкування з владою, недосконалість та несучасність соціального законодавства, що регулює порядок участі в державному та місцевому управлінні, створення громадських рад, формальне його виконання органами влади, відсутність органу, що забезпечує методологічне супроводження їх діяльності, призводить до низької ефективності цих інструментів дорадчої демократії.
До типових проблем проведення зустрічі влади з громадськістю і бізнесом, існування громадських рад слід віднести небажання багатьох керівників органів влади проводити відкриті зустрічі, залучати громадськість до управління та аналізу ефективності прийняття рішень, створювати дорадчі громадські органи, створення кишенькових рад із осіб, що наближені до державних органів, ігнорування посадовими особи органів влади щодо їх участі в засіданнях громадських рад, узурпація та монополізація окремими групами права участі в створенні громадських рад та позбавлення участі інших учасників ринку приймати участь в обговоренні тих регулювань, що стосуються їх діяльності. Пропонуємо розглянути питання щодо створення відповідної робочої групи з надання рівних умов вії участі представника громадських інститутів з регіонів України для систематизації існуючих правових норм та розробки єдиних правил з урахуванням міжнародного досвіду, що будуть чітко визначати права та повноваження громадських інститутів щодо участі в державному та місцевому управлінні, порядок проведення зустрічей влади з громадськістю, з бізнесом, створення та діяльності громадських рад на центральному, регіональному та місцевому рівні, їх комунікацію та взаємодію між собою, відносини з органами державної влади та місцевого самоврядування. Порядок та права участі у формуванні державної та місцевої політики, відповідальність посадових осіб органів влади за порушення вимог щодо створення та діяльності громадських рад. Вважаємо, що залучення широких сфер з громадського суспільства до участі в державному управлінні як інструменту громадської оцінки дозволить забезпечити проведення якісних реформ, сформувати європейську модель правової держави, що є невід'ємною складовою системи публічного управління та незмінним чинником розвитку соціуму в умовах розбудови демократичних держав. Пані Валерію, у мене питання до цього звернення. Там ви вказали створити робочу групу. З числа кого? Тим, що робоча група повинна бути формуватися з представників громадського суспільства, з усіх регіонів, для того, щоб вони приймали участь. Дивіться, ви звертаєтесь, ми звертаємося до президента України і до прем'єр-міністра. І коли вони читають сформувати робочу групу, то я читаю, що це ми, як представники громадянського суспільства, їм пропонуємо створити робочу групу. А якщо ми самі, якщо ми самостійно створюємо робочу групу, навіщо нам звертатися до прем'єр-міністра? Ми можемо створити робочу групу. Ну, ви розумієте, діло в тому, що для того, щоб в дальнейшем ми могли участвувати, ось смотрите, Мін'юст на сьогоднішній день дуже довго організовував і создав уже робочу групу, яка не збирається. Ми, безусловно, можемо создати свою робочу групу, ми будемо це робити, але без чиновників міністерств нам, в общем-то, сложно будет каким-то образом работать и подготовить. Поэтому нам важно... Так. Ага. Тобто ми пропонуємо їх представників до нашої групи або, як ви бачите... Возможен і такий формат, но поки ми предлагаємо создание робочої групи такої. Но я ж говорю, вона обов'язково має бути в місті. Ми можемо... А? Хто повинен її створити? Давайте пропозиції, як ви це бачите. Какие ваши предложения по созданию рабочей группы? Как вы считаете, кто ее должен создать? Мы должны создать и пригласить или органы власти должны создать? Кажите микрофон, бо вас не чує. Шановні, ще раз. У вас ви приводили пример, указ президента 16 февраля прошлого года про розбудову громадянського суспільства. Ви очень внимательно его прочитаете, потом спросите у президента, он выполняется или нет. И какие там механизмы заложены контроля, и как они сегодня вызначаются, и кем они контролируются. Могу сказать, ниц никто. И все реформы завалены. Начиная от судебной реформы, которой Верховного суда нет. Добрый, а ваша пропозиция. Предложение. Ваша пропозиция. Вы формируете, если вы хотите быть здесь хозяевами по 5 статье Конституции, то народ должен сформировать все и предложить менеджеру это принять. Иначе этот менеджер превращается уже в кого? Феодала. Так, і наступна пропозиція ще є. Я теж саме підтримую. Тут вже говорилося, що відбулося рейдерство. Тобто наші наймані менеджери, вони просто рейдернули владу в країні. Але є ще мажоритарні, це олігархи, це до того. Тому, щоб повернути це правильно. Ви маєте, от як РПР створювався, як групи створювався. Ви можете і створити вашу ініціативну групу, робочу групу і запросити з Кабміну, з Мін'юсту представників до участі до цієї групи. І ви їх будете запрошувати, розумієте? Бо якщо ви передасте їм цю, то вони будуть ще
півроку чи рік її створювати, ви туди попадете чи не попадете, вони туди насунують своїх якихось, і вони потім будуть приймати, буде точно 100% те, що нам не треба. Тому створюйте, вона у вас які, вже є, і запрошуйте їх до них. Там позаду. Пропозиція. Уважаемые коллеги, мне кажется, что надо кончить с этой маниловщиной и думать, что громадская общественность что-то может вырешить, и мы створим эту рабочую группу, и нас так будут уже слухать, не будут слухать. Тому треба йти по такому принципу, що дати можливість, тобто рішення записати, що рекомендувати Кабінету міністрів, звернути увагу. Ось може статися. А якщо ми самі будемо, то нічого не буде. Все, дякую. Давайте наступну пропозицію. У нас 3 хвилини. Наші патетичні, там ці самі патріотичні виступи. Так. Представтесь, будь ласка, і передавайте мікрофон. Закарпатська рада Міністерства енергетики і вугільної промисловості України. Я заступник цієї громадської ради, очолюю там сектор науки. Я академік Академії технологічних наук України. Я доктор наук. Я професор. Дякую вам, пане професоре. Я розуміюсь на цій справі, і ми коли от приймали рішення приватизації енергетичної галузі, болюче питання, ми казали, що це буде жах, що насправді не буде. Ми зараз питання піднімали, зараз же закон про ринок енергетичної енергії. Пане професоре, в нас дуже лімітований час, 2 хвилини, у нас давайте пропозиції, зберемо і приймемо рішення. Тетяна Герасимчук, Житомирщина. Право ініціативи в народу ніхто не забирав, а вищим рішенням чи вищим органом є любе зібрання. От зібрання сьогодні, яке маємо, ми маємо його легітимізувати і послати меседж владі. Якщо влада не почує, будемо діяти іншим шляхом. Дякую. А також я проти обмеження. Дякую. Проти обмеження 35 ІГС в системі громадської ради. Дякую. Передайте мікрофон, надалі є пропозиція ще. Все? Трошки. Ірина, місто Бровари, Київська область. Я би хотіла попитати, я не була присутньою спочатку. Дивіться, у громадську раду. Пропозиція або в робочу ваша, будь ласка. Запитання зараз громадськість. Але... Вибачайте, дуже багато людей є громадянами України, а дуже багато людей є не громадянами України. Але вони інтегрувалися, або в територіальних громадах, вони також мають свій бізнес, вони також сплачують податки і так далі, і так далі. Тому в цю громадську раду або в робочу групу, чи будуть залучатися всі? То ваша пропозиція залучити всіх. Ваша пропозиція залучити. Це перше. Друге, залучити всіх без віку і без... Без обмежень. Да, тобто так. І з гендерною політикою також, щоб було тільки плюс. Відкритий простір. Да, відкритий простір. Добре. Потім, дивіться, у робочу групу буде включена дуже велика фахова або не фахова громадськість. То будуть ці люди відповідати стандартам. Мені не подобаються правила, мені подобається, аби в цьому зверненні були такі слова, як стандарти, або міжнародні стандарти. Стандарт. Так, добре. Критерії, да, щоб не було підміни поняття. І ще, вибачайте, третє, останнє. Була така пропозиція відкритого вікна, я хочу від себе, бо у мене дуже великий досвід спілкування з державними посадовими, некомпетентними, тепер я вже маю такий вже досвід особами, а також організаціями, установами із громадськими радами, з національними радами. Пропозиція, зворотній зв'язок відсутній, відповіді не надають. Так, наладити зворотній зв'язок, далі, ще. Пропозиція, електронні пошти, заявлені на офіційних сайтах, пошти. Не працюють, члени рад не відповідають і навіть не відповідають за те, що не відповідають. Передайте мікрофон, остання пропозиція і сюди мікрофон, 30 секунд на кожного. Дмитро Сар'ян, громадська рада при ГУДФС Запорізької області. Дякую, що приїхали до нас. Перше, що хотів запропонувати, це кількісний склад громадської ради повинен бути
Розширений. Розширений, але з урахуванням кількості осіб, які проживають на адміністративній території. Саме, ну, як це в радах місцевих, в місцевих обласних радах або в місцевих міських радах. Зрозуміло. Друге, уйти від репрезентативності, тому то, що предлагали по поводу досвіду міжнародних, щоб держава не давала репрезентативність. Дякую українському кризисному медіа-центру. Громадська рада при Держгеокадастрі України. Стоп. Не маємо часу зовсім. Я хочу подякувати вам. Подякувати українському кризисному центру. Я дякую пані Світлані за організацію цього заходу. А пропозиція така: от вас Семеро там сидить, ви ядро. А ми будемо долучатися. Національна рада України нам, робоча група, яка буде сформована, надає безкоштовне приміщення на вулиці Софіївській. Ми можемо наступного разу збиратися там. І комунікацію на даний час я беру на себе координацію. Будь ласка, залиште всі координати на виході. Давайте ми не будемо тірятись. Ще раз дякую українському кризисному медіа-центру за 90 хвилин безкоштовних. Дякую вам. Дякую, на цьому ми завершимо. Пропозиція, давайте ми так і підемо. Ми зустрінемося за запропонованою адресою, напрацюємо звернення, всі бажаючі, хто його підпишуть, і тоді вже ми його облюдимо. Дуже вам дякую.